Ну що, доброго ранку, друзі. Раді вітати вас на нашому телеканалі. Традиційно в цій порі наш ефір продовжується. Сьогодні, як ми обіцяли, будемо говорити про організацію літнього відпочинку, як правильно зробити перші кроки і взагалі, як дешевше, чи варто економити. Яна Швардак, власниця мережі туристичних агентств, нам про це розкаже. Доброго ранку. Доброго ранку. Кажемо вам. Ну, багато хто з вас каже, що для чого говорити про відпочинок, треба діяти, треба просто брати і їхати в відпочинок. Але врешті, я думаю, відпочинок вдасться на всі 100%, якщо його добре спланувати, так. І, звичайно, з вашою допомогою. Розкажіть, будь ласка, з чого взагалі варто починати організацію свого відпочинку літнього? Ну, в першу чергу, з бажання, так, бо все починається з мрії, з нашого бажання. Якщо його нема, то не буде нічого, так. Ось. А друге, це, я думаю, що найважливіше для туриста – визначити свій бюджет. І визначити для себе, яким він являється туристом – пасивним чи активним. Тому що від цього вже залежить, яку країну йому варто обирати. Бо є люди, яким треба максимум комфорту і тільки сонце, море, пляж. А є люди, які, якщо не мають емоцій, тобто вони їдуть за емоціями, вони хочуть щось там бачити нового, їм, ну, якби, скажімо так, сумку на плечі і... Да? І вивчати місцевість. Тому я вважаю, що перші дві речі найважливіше – це визначити бюджет і визначити, яким туристом ви являєтесь. Як от ведеться цей поділ – активний, пасивний турист? Я думаю, що дуже багато факторів. Ми всі, здебільшого, десь якихось моментами буваємо активними туристами, буваємо пасивними. Я думаю, це більше залежить від періоду в житті людини, який період людина переживає. Так? Тому що якщо людина живе в процесі постійного її нехватки часу, то вона, скоріше всього, захоче сонце, море, пісок. І ви мене не трогайте, дайте полежати, бо я про це мріяв півроку. Да? Якщо ж людина переживає якийсь більш такий пасивний період у своєму житті, і не вистачає десь якихось барв, емоцій, якихось вражень, то це буде такий, напевно, період для людини, коли вона буде хотіти максимум емоцій. Тому я думаю, що це треба дивитися, ну, взагалі, на такий психологічний стан людини, як вона бачить свій відпочинок саме в цей період свого життя. Угу. Ну, то якщо ми визначилися врешті з видом відпочинку, то на що варто насамперед звертати увагу при плануванні? Ви вже сказали про бюджет, ну, а ще які, можливо, є чинники? Ну, далі там уже ми будемо такі брати фактори, що є особливості туристів, які літають, не літають, їдуть на автомобілі, чи вони хочуть на автобусі. Знову ж таки, наскільки важлива інфраструктура, яка за територією отеля знаходиться. Так? Ну, щоб це все зробити, звісно, що треба зробити? Треба перейти в туристичну агенцію. Я би хотіла на 2 секунди, ну, бачу просто, що часто дуже в порадьте, будь ласка, в Мукачі, в групі з'являється питання, порадити надійне турагентство там, і все таке. Ну і, звісно, дуже приємно, коли пишуть відгуки про твої агенції, але, ну, інколи таке читаю, ой, це агенція найкраща, ця агенція найкраща. Я вважаю, що взагалі не можна знайти прям найкращу агенцію. Да? Я б, звісно, хотіла сказати, ой, моя найкраща, мої дівчата. Ні. Це буде неправда, тому що я впевнена, що в Мукачеві дуже багато є дійсно хороших агенцій, які багато роблять для того, щоб турист поїхав на відпочинок і все вдалося. І вкладають гроші, і в рекламні тури, і навчаються постійно. І постійно я бачу своїх колег на семінарах. І можу сказати, що у нас дуже багато хороших, якісних. І порадити любому туристу, який збирається на відпочинок, я би йому порадила, що знайдіть просто свою людину. Тобто я вважаю, що ти маєш... Тобто це індивідуально все? Да. Це найкраща робота, от і менеджер, і клієнт, найкраща робота виходить тоді, коли є довіра, коли ти розумієш, що це твоя людина. Да? От і так, як є у вас свій дантист, є там свої лікарі, до яких ви звертаєтесь, і ви знаєте, що ви спокійно можете прийти до цієї людини, і ви довіряєте. Да? І так дуже важливо, щоб ви могли прийти до менеджера свого і сказати так, дуже хочу на відпочинок, але капець, зараз у мене там, не знаю, там $150, куди я можу за ці гроші полетіти? В другій ситуації, ой, в мене все, ну, там зараз можу собі більше дозволити, да? Щоб людина не мала цього бар'єра, що ой, я мені стидно, а зараз, якщо я скажу, що в мене там маленька сума грошей, вона, навірно, вже не так буде на мене, або він реагувати, як коли там я йшла, у мене була більша сума грошей. Це в першу, ну, менеджер і турист, це в першу чергу взаємовідносини, коли вам має бути легко і просто
зі своїм менеджером. І я вважаю, що так, варто перші часи, якщо ви не маєте своєї турагенції, не полінитися, пройтися, подивитися, послухати різних і подивитися, де вам відгукнулося ваше серце, де ви захотіли, де ви зрозуміли, що людина дійсно працює не заради того, щоб заробити на вас кошти в першу чергу, а вона дійсно хоче після відпочинку бачити вас там щасливим, загорівшим, відпочившим, перезвонить вам, скаже, що ой, а як? Ми дуже раді, і от щоб ці відносини були на довгий період часу. Тобто забезпечити хороший відпочинок. А в мене наступне питання: чи варто економити на організації поїздки? Ось багато хто там хоче вкластися, як ви казали, в мінімальну суму грошей. Чи варто? Ви знаєте, є завжди ті моменти, коли є ті речі, на котрих виходить, що людина мусить економити, і в неї, в принципі, нема вибору. Я тому кажу, що дуже важливо розуміти свій бюджет взагалі в цілому, який він є. Тому що я вважаю, є такі люди приходять і кажуть, я хочу якусь там країну, конкретно цю країну. Але якщо людина їде в цю країну, то з тим бюджетом, який в неї є, вона там буде бомжувати. Да? Знову ж таки, можемо повернутися, є такі відомі там телепередачі, якісь, да, де показано, що за ті же 100 євро чи 100 доларів в одній країні ти можеш спокійно прожити 3 дні, а в другій ти мусиш іти і просити у когось, щоб тебе погодували, тому що за 100 доларів ти навіть не можеш поїсти. Тому дуже важливо от бюджет, і вже від бюджета відштовхуватися, які країни, я в яких країнах я можу добре відпочити або нормально відпочити за ці гроші. От ми ще з Женєю нещодавно, буквально кілька хвилин тому, говорили про те, що Київський міжнародний інститут соціології підбив підсумки, зробив опитування про те, де українці будуть відпочивати цьогоріч. І найменша кількість людей, потенційних туристів, сказали, що будуть їхати за кордон. Дуже мала кількість, там буквально кілька відсотків, зазвичай всі обирають або Україну, або Карпати, або їдуть до бабусі в село. Можливо, це пов'язано десь із якимось фінансовим станом. От розкажіть от зараз. Пройшов уже місяць, от перший місяць літа практично позаду, і яка тенденція? Чи багато туристів звернулося до вас, і, можливо, у які найчастіше країни літають? Я вам скажу так, що для того, щоб побачити тенденцію, завжди треба навіть дивитися не на туристичну агенцію. Да? Я кажу, що найправдивіша інформація, яка існує, вона існує з власного досвіду. Так? Угу. Тому що це, скажімо так, та інформація, яка є вашим життям. Ось, і давайте попробуємо подумати, 10-15 років тому назад, чи були серед вас друзі, які казали, що я відпочивав в Турції, в Єгипті, чи я відпочивав там в Болгарії десь. Я пам'ятаю, років 15 назад, якщо людина казала, що вона відпочивала в Туреччині, да? Тепер, напевно, така реакція буде тільки, якщо скажеш, де ти був? Ой, на Ямайці? А якщо там сказати туречі, і мій кум вчора їздив, і мій друг теж полетів, я чула, там знайомі мої поїхали взагалі за там 200 доларів були ціни в квітні місяці, а ви знали взагалі, що в Туреччині в квітні вже можна купатися і загорати, наприклад, да? Тобто зовсім все змінилося, тобто, згадайте, щоб ми там років 10-15 назад сиділи за столом десь, і розмовляли про те, хто куди планує поїхати на відпочинок, хто для себе обрав раннє бронювання, хто його не брав. Тобто, насправді, навіть сам турист по собі вже росте, він стає свідомим. Тобто, якщо перший раз він там просто йшов там в турагенцію, ой, відправте мене кудись, то зараз задають дуже свідомі вже питання. Угу. Вже самі собі можуть дивитися навіть в інтернеті, обирати, приходити з якимись вже готелями, які вони собі подивилися на якихось інтернет-ресурсах. Тобто, в принципі, в цілому, так, для нас стало звичним сидіти за столом десь на день народження або десь і спілкуватися за відпочинок. Тобто в людей є такі плани, вони на це планують кошти. І в принципі, я дуже рада, що є та тенденція. Навіть не тому, що це мій бізнес, чи я на цьому заробляю кошти. Мені якось завжди дуже сумно, коли людина живе тільки роботою. Тобто коли вона розуміє, що все, що вона може собі забезпечити з роботи, це їжу, одяг,
заплатити ресурси, да, там, за квартиру, за то все. Тому що мені здається, що тоді життя просто зводиться до якоїсь механіки. Так. До існування. Тобто тоді задаєш питання, а де саме життя? Тобто моє життя заключається в тому, щоб підтримувати мій організм, щоб він жив. Тобто сенс. А коли людина їде в подорожі, все-таки вона розвивається, росте, вона бачить різні культури, вона бачить різні погляди на життя. І ну, це реально дуже круто. Це реально, наприклад, коли я була там в Індії, да, я дуже люблю туди літати. Страшенна бідність, але ти дивишся на ту доброту, простоту, ту людей, як вони посміхаються, а в такій халупці живуть. І ти так дивишся, думаєш, насправді, що для щастя треба не так багато, але інколи ми в своєму соціумі, за рахунок того, що час обмежений, бігом туди, бігом сюди, ми забуваємо про самі такі, ну, елементарні речі. Угу. Тому однозначно подорожувати варто і формувати якийсь хоча б мінімальний свій бюджет, але їхати кудись. В скількох країнах ви побували, яка найулюбленіша ваша? Я побувала зараз біля 30 країн, може 30-31. Скажу так, я дуже люблю Туреччину, реально люблю. І чому? Тому що ну, це головні наші партнери, це та країна, в яку кожен рік відвідує найбільша кількість людей. Я люблю цю країну ще за те, що там є дуже великий асортимент всього. Тобто ти хочеш активний відпочинок, от тобі Мармарис, там бари, дискотеки, гуляй, танцюй. Ти хочеш пасивний відпочинок, це можна знайти. Хочеш віп-клас з вертольотами, індивідуальними літаками, все, ця країна може організувати абсолютно все. І я вважаю, що в принципі, якщо ми беремо в світі сам отель і те, що дає, то, що забезпечує сам отель на території, от ми заплатили за все включено, да? І його попробуємо знайти в світі, то аналогів практично не існує. Тобто може існувати по кухні окремо, може існувати там по міні-клубу окремо, але якщо ми беремо концепт «все», то такого асортименту, який є в Туреччині, я можу помилятися, я не вважаю себе тою людиною, яка абсолютно все знає. Я знаю все відносно свого життя, так? Я впевнена, що є кращі спеціалісти, десь, можливо, вони там існують, і які мають більший досвід, ніж маю я, більше країн відвідали і більше можуть сказати. Але я не можу вам сказати, що при тому я не люблю якісь інші країни. Я вважаю, що кожна країна має своє щось таке індивідуальне, має свою особливість. І так зараз сказати, там, я люблю Мальдіви, яка там Болгарія, ви що, да? Ні, так не можна сказати, тому що кожна країна має свій шарм. Наприклад, якщо говорити про Болгарію, я не дуже люблю відпочинок на морі в Болгарії, він мене не зовсім влаштовує по комфорту. Але я зараз була на гірськолижному курорті Банську, я була в захваті, просто я дуже хочу туди поїхати. Мені так сподобалося просто, от я була там, не знаю, і в Австрії я була, бачила гірськолижні курорти. Ну, трошки подивилася, в принципі, не можу сказати, пенже, що бачила все, але поїздила трошки. І я зрозуміла, що там от прям, ну, все мені подобається. І культура, і то, що десь нема мовного бар'єра дуже серйозного, то, що весело, і для молоді добре відпочивати, хороші траси. Тобто, отак, да? Одне не подобається, друге подобається. Якщо говорити Індія, комфортний відпочинок? Ні. Але якісь йога-тури, якісь там, не знаю, аюрведичні програми. Якщо ти їдеш для якогось, може, духовного розвитку, то країна ідеально підходить, і я туди буду їздити і повертатися часто. Угу. Також в мене питання назріло, які саме найпопулярніші курорти, ви сказали, Туреччина. Чи зросла ціна на відпочинок і в яку суму може вкластися цьогоріч турист? В середньому. Так, так. Середня сума. Ви знаєте, ціни взагалі завжди вони мають свої такі, ну, мають вплив. Наприклад, не можна сказати, що ціни формуються виключно в Україні і тільки під український ринок. Завжди є дуже багато факторів світового характеру, які впливають на ціноутворення тої чи іншої країни. Ну, наприклад, якщо там був якийсь час, що в Туреччину не їхала Росія і не їхала Германія, то в цей період часу Туреччина мусила знижувати свої ціни. Інколи вони деякі готелі робили просто навіть без прибутку в сезон, лиш би виплачувати зарплати і не зупиняти взагалі ритм роботи. Але в цей же період часу зростали ціни в тій же Греції, в тій же Хорватії, тому що попит на цей продукт значно зростав. Ті люди, які не їхали в Туреччину, вони їхали
по іншим напрямкам. Тому, в принципі, бачимо таку тенденцію, що десь вони там ростуть, ті ціни, десь вони падають. Є сезон, я би хотіла теж таку пораду дати, що якщо треба просто вчитися грамотно подорожувати. Подорожувати можна, в принципі, за копійки. Да? Іначе, починаючи з того, що існують тури там, автобусні Будапешт-Відень за 19 євро, да, за 20. І ну хто може собі цього дозволити? Да? Було би бажання. А ось той же Єгипет, та же Туреччина, ціни бувають ну, смішні від 170 доларів за особу. Теж скажіть мені, ну реально існує людина, яка точно не може собі цього дозволити. Ні. Якщо людина поставить собі ціль, в чомусь собі відмовить, да, то вона, в принципі, зможе себе забезпечити якимось відпочинком. Просто треба вміти грамотно подорожувати. Тобто, поки що у нас є така ще тенденція, що інколи люди так, ага, коли, ну. Коли люди їдуть відпочивати? Коли період відпусток? Це липень, це серпень. Тепер питання. Беремо Туреччину, липень. 50 градусів. Море 25-26. Ну, можете собі представити, да? Арабські Емірати 50 градусів. Беремо, ну, дуже мало країн остається, яких ну, нормальна температура, комфортне відання. Да. І максимально високі ціни. Так чому в цей період мусить пхатися на відпочинок? Бо кум їде? Бо я так звик? Ні, ну, тобто, в принципі, в мене є друзі, які подорожують там, у них абсолютно не є великий бюджет, і вони чекають постійно акцій, да, якихось там гарячих турів. І їм без різниці, яка країна, вони можуть їхати в дві зірки, в три зірки, їм головне, от, щоб вони недорого заплатили відпочинок, бо вони дуже багато чого хочуть побачити. От, ну, оці мої друзі, вони літали, я пам'ятаю, в Греція за 10 ночей в травні місяці, сніданок, вечеря, три зірки з перельотом, 150 євро на чоловіка. Це 10 ночей. Копійки, доступно. Да. Але от вони так за три дня знають збиратися. Якщо нема можливості там, підписати відпуск да, там, ну, за 2-3 дня, все одно є квітень, є травень. Завжди в цей період є хороші ціни, тому що ну, діти здають екзамени, є маса людей, які в цей період їхати дійсно не можуть. Але мене дуже дивують сім'ї, коли пара, чоловік, жінка, які не мають дітей, які не прив'язані до школьного періоду, до того, ну просто вони в серпні платять ту суму, що можна три рази в рік поїхати за ті кошти. Тобто ще грамотно треба підійти до цього. Да. Ну я вважаю, що людина мусить, ну десь для цього, знаєте, от є така наша біда, що живемо часто стереотипами, да, якимось таким, що от воно лише так. Це чорне, а це біле, і все. От ви сказали сірого про бути не може. Гарячі путівки. Розкажіть, що це за така річ, і як взагалі вона формується, як підбирається? Як вона формується? І ну, чи популярна взагалі? Так, популярна. Гарячі путівки популярні. Дуже так для нас, як для працівників туризму, дуже смішно виглядають люди, які приходять і кажуть там. Ну, ми розуміємо, що вони не знають, але воно все одно кумедно виглядає. Не то, що ми з них сміємося, а коли приходить турист і каже в червні або в травні, що він хоче в серпні відпочити з сім'єю дві неділі, з двома дітками, у нього дуже обмежений період в часі, тобто це може бути там вилітом 10-12 серпня на дві неділі. І щоб ми йому в ці дати підібрали гарячу путівку. Це виглядає кумедно, тому що це взагалі, це, щоб порівняти, що це є, це те саме, що ви прийшли в магазин, де вам подобаються речі, да? Прийшли і вам сподобалося плаття. Зараз на нього нема акції. Ви прийшли і кажете, перезвоніть мені, бо я хочу конкретно це плаття, конкретно мого розміру, конкретно в серпні, тобто через 3 місяці, і з скидкою мінус 70. Ну, звісно, такого не буває так. Як? То в мене кума в прошлому році в серпні вас дуже гарне вечірнє плаття купила. І воно було в акції. Ну, кума просто проходила в серпні, зайшла в магазин, і висіло мінус 70, і вона вже з мінус 70 вибрала і купила плаття. Але вона не може прийти, вибрати речі, які зараз коштують 100%, да, і сказати, що я це прийду купити через 3 місяці. А як треба все ж таки правильно? От приходиш в турагентство і цікавишся, чи є сама так путівка?
Щоб все ж таки її отримати, що треба що робити? Що ми зробили у себе на роботі? Ми зробили вайбер-групи для всіх, кого цікавлять акційні пропозиції. Ви можете за власним бажанням, якщо людина хоче, ми питаємо кожного туриста, чи це вам треба, чи воно ваш варіант. І ми сформували групи, де ми скидуємо гарячі пропозиції. І людина постійно може бути в активному розумінні цінової політики. Є люди, навіть, які зразу не планують їхати, але вони люблять бути в курсі цін. Тобто, да, комусь це просто подобається, бо він розуміє, яка цінова політика. Да. Якщо навіть на сьогоднішній момент ви не плануєте собі поїхати в Таїланд або там якусь іншу країну, там Занзібар чи ще щось, Танзанію, да, ви починаєте розуміти суму, ви починаєте розуміти, доступно вам це чи ні, і вже собі формуєте якусь нову свою мету. І навіть, я вам скажу, що такий турист, який в такій групі знаходиться, він буде розуміти навіть періоди знижок з часом. Тому що вони, період знижок, він формується, з чого він береться. Він береться з того, коли спаде сезон. Тобто це завжди квітень, це завжди травень. От в цей період завжди є хороші пропозиції, хороші ціни. Є зимній період в Єгипті, коли рахується не сезон, так? Коли там це або перед Новим роком, часто буває, що це десь друга половина 11-го, початок 12-го місяця. Тому що чому це так? Тому що люди вже формують поїздки свої на Різдво, на Новий рік. І виходить, що ці дати, вони випадають дуже сильно з такого, скажімо, великого попиту. Це більше дати, які йдуть вниз, виходить. І в цей період є ціни. Чому? Тому що трошки, якщо говорити за ціноутворення взагалі продукту, то що я можу сказати, що літак, він летить, він запущений, так? І він літає, наприклад, хай, ну давайте візьмемо там, кожні 7 ночей він летить. І він вилітає, наприклад, з Львова, він прилітає, хай буде в Хургаду, в Єгипет. Да? Він не може не забрати туристів з Хургади у Львів. Так? Він прилітає і виходить далі слідуючий рейс. Тобто кожні 7 ночей він летить туди і назад. І він буде летіти і пустий. Тому що не може випадати цей процес він не може бути зупинений. І тому той період потім високих цін, тобто Нового року, Різдва, коли ціни вже будуть завищені, то цей період буде перекривати то падіння ціни. І ось є таке порозуміння, хотіла би теж пояснити. Дуже часто стикаємося ще в роботі з тим, що приходить клієнт і каже, я хочу... У вас хтось там відмовиться, а я би хотів поїхати. В отелях відзначають абсолютно все, навіть вік дитини. Тобто вартість путівки може змінюватися, якщо дитині 3 роки і дитині 4 роки. То вік також грає роль? Так. Грає роль, скільки дітей. Тобто інколи таке буває, що двоє дорослих, одна ціна – це завжди. Друга дитина вже платить тільки перельот, одна дитина платить тільки перельот. Але якщо ви додаєте ще одну дитину, то вже отель буде на неї рахувати 50% вартості проживання. Тобто це досить такий складний механізм ціноутворення, скажімо, відпочинку. І представте собі можливість попадання, що якась конкретна сім'я відмовляється від відпочинку, і він ідеально вам підходить. Так, ймовірність невелика. Тобто багато факторів все ж таки є. Ми продовжуємо далі. У мене наступне питання у вас. Відпочинок в Україні. Чи варто, чи все ж таки їхати в Україну, або ж можна знайти аналогічні якісь курорти за кордоном? Мій наступне також питання, яке разом можете пов'язати. Чому в Україні не популярний all-inclusive? Як за кордоном? Дивіться, якщо говорити про те, чи варто відпочивати в Україні, я би сказала так, варто взагалі відпочивати. Неважливо де. Інколи можна знайти собі можливість взяти палатку, якщо нема коштів, да, взяти дома їжу і виїхати до нас на Визницю і там відпочивати. Варто відпочивати. Моя така позиція. Де ви можете собі це дозволити? Як? Але ми самі створюємо своє життя, і воно в нас може бути або одноманітним, або різноманітним. І це саме робимо цей вибір, яке воно буде те життя. Тому що я не вірю в те, що людина, якщо захоче, да, є електричка, є автобус, є маршрутка, є можливість доїхати в будь-яку точку, добратися.
бла-бла-кари, автостопи по-різному. Mm-hmm. Да? Головне – просто хотіти відпочивати. Тут уже кожен мусить розуміти свої якісь можливості, свої бажання і то, що людина любить. Якщо людина хоче, щоб там, де вона відпочиває, був на всій мові, вона знає тільки українською, хоче спілкуватися українською, то хай відпочиває тільки в Україні. Я за те, що треба відкривати різні простори. Я збираюся поїхати в Чорнобиль. Таку маю мету і вже мала б поїхати, але не склалося. Дуже був такий графік, що просто не мала часу. Я їжджу в Буковель, буваю в Одесі, планую туди ще їхати. Дуже люблю Київ, дуже люблю Львів і просто інколи туди їду. Інколи їду просто до нас у гори. Я можу навіть поїхати до нас в Бель-Рояль і забронювати собі там ніч і залишитися там просто в горах на суботу, неділю відпочити. Тобто, моя відповідь просто. Варто відпочивати і шукати свою власну можливість. А от скажіть, будь ласка, якщо порівнювати середнього рівня сервіс в Україні і середнього рівня сервіс за кордоном, де от краще буде? Все ж таки кульгає у нас в Україні, так? Чи, можливо, це помилкова думка? Ви знаєте, треба все брати, знову ж таки, відносно ціни. Да. Відносно тих цін, які є в Україні, да. Ну, і ви розумієте, воно все настільки відносно, що от, з чим будемо рівняти Україну? З Індією, чи з Шрі-Ланкою, чи з Австрією, чи з Швейцарією? Да? Ну, відносно того, до якої країни ми будемо рівняти, звідти ми будемо брати. Сюди приїздить зараз з кожним роком все більше іноземців. І вони в захваті від нашої країни, від гостинності. У нас є свій колорит. Ви знаєте, я коли починала робити в туризмі, я вважала, що головне – це коли ти приходиш і от все вилизано, все частенько, о, тут сервіс, о, тут хорошо. Да? А там, де було грязненько, там не царське то діло, тут в таких от марамойках відпочивати. Зараз я так не вважаю. Тобто я в Індії живу в таких умовах, що багато би хто побачив, казали би, о май гад. Ну, тобто в мене, ну, в тих умовах, в яких я жила, це був один з найкращих комплексів там, де я жила в Індії, от в лютому я була. А в мене не робив умивальник, не спускалася вода. То в мене було таке відро, я ставила його, ну, мила зуби, милася. І не робив унітаз теж сток, не зливав. Тобто не найкращі умови. Тобто ми набирали воду в відро, ну так нормально, згадала часи, коли відключали багато разів воду в качеві. А таких часів немало? Теж набирати в ванну воду, так. Ну, десь тоді Індія нагадує Україну, Україну Індію. Але, знову ж таки, є в нас і хороші ресторани, є в нас і хороший сервіс, є у нас і цікаві місця, і свої якісь, і гарна дуже природа. От скільки я їду в Закарпаття, коли звідкись повертаюся, я їду, дивлюся от ці перевали, ці гори, і думаю, ну, до цієї краси нереально привикнути. От кожен раз дивлюся, думаю, боже, як же ж воно гарно, як воно так. А домики у нас на Міжгір'ї, такі оті ще дерев'яні, такі старенькі, ті вікна, ти так дивишся і десь маєш кожен можливість... Кожен раз захоплюєшся. Заглядувати в ту історію, да? Тому ну, туризм, він не має бути такий весь причесаний, такий весь ідеальний, розумієте? Бо наше життя, воно ж теж різнобарвне, різноманітне. Ох, аж надихнули ви нас так собі спланувати. І я підсумую, головне, щоб було бажання, як ви казали, і щоб була мотивація, бо працювати треба, але відпочивати треба вміти також. Ми дякуємо вам за розмову. Надзвичайно приємно і захоплююче було з вами поспілкуватися. Я нагадаю нашим гостям, Яна Швардак, власниця мережі туристичних агентств, була у нас сьогодні в гостях. Ми повернемося до вас буквально за декілька хвилин.